ВКонтакте. Поки парочки по всьому світу відзначають День закоханих, влаштовують романтик та згадують Святого Валентина, який, до речі, виглядав ось так, за версією бразильських вчених, у деяких країнах в цей день не до кохання. Наприклад, у Німеччині. 14 лютого там вважають Днем психічно хворих, а Святого Валентина – покровителем божевільних. Також в цей день можна вітати і програмістів, адже 73 роки тому людство вперше побачило комп'ютер. Свято не є офіційним, хоча і поширено серед айтішників. А так святкують 14 лютого в Японії. Часто на цю дату випадає свято Хадака Мацурі – День оголених чоловіків. Тисячі японців біжать вулицями, намагаючись доторкнутися один до одного, аби спіймати вдачу на весь рік. Не нехтують в Японії святкуванням звичайного дня закоханих. Щоправда, традиційний подарунок шоколад презентують виключно жінки чоловікам. І не лише коханим, а й усім – друзям, колегам та родичам. Японки скаржаться – солодощів потрібно так багато, що вони навіть хочуть відмовитись від цієї традиції. В мусульманських країнах День Святого Валентина не визнають ну зовсім. А в Ірані, Узбекистані та Саудівській Аравії він взагалі поза законом. На думку арабів, ця традиція популяризує позашлюбні стосунки. Редакція.